вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба, точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт, чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно. Блять, их тут реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец. Это просто пиздец. И таких штук 30. Капец, он седает. Да. Таких же штук 30, наверное, пролетело.